і склад Олександрії. У воротах номер 79 – Юрій Паньків. У захисті діє 29-й Андрій Бацула. І у нападі двоє нападників – Олександр Сваток, 24-й Дмитро Гречишкін, 5-й сьогодні лівого захисника грає Артем Гордієнко. У півзахисті номер 18-й Олександр Андрієвський, 20-й номер – капітан команди. Мають вони ось так, як Олександр Караваєв, мчати до воріт суперника. Подача Караваєва відбувається, удар в кут. М'яч до рук, перший момент гри, який виник через те, що Бондаренко необачно зіграв і одразу ж грому відправив Караваєва у забіг, подача і вирішенням цього моменту, і навряд чи вже буде так небезпечно, як могло би статися, однак Сілас іде до воріт, прострілює, Караваєв знову відпасовує на Сіласа. Скільки передач відбувається поблизу воріт Олександрії, це гол, Юрій! Забиває Юрій, ось тут запорожан не дограв із Сіласом, Караваєва якось так опікали не надто щільно, ну а про гру з центрфорвардом Зорі я взагалі мовчу, там обидва центрбеки Олександрії в такій собі напівпозиції лишилися, і Юрій без проблем, наче на тренуванні, головою пробив повз Паньківа з метрів десь 10, може трошки менше, і дуже швидко Зоря виходить. Отже, Грицюк пробиває Лунінтаря, але все одно це не вберегло Зорю від вильоту з турніру. Але варто... Барселона в 4 чи в 5 дотиків забила м'яч Атлетику з Більбао. Зараз яка помилка, удар Громова, 2-0! Забиває Зоря Артем Громов до 150-го матчу свого. Здавалося, нічого особливого, буденне закидання м'яча. З такими закиданнями центральні захисники зустрічаються по 100 разів на матч. Але Гідченко чи то хотів технічно м'яч приборкати, зупинити собі на хід. Або ж щось інше, байдуже. Громов зорієнтувався і був за це винагороджений. Технічний, майстерний удар. У більші проблеми були на цій позиції. У Зорі багато футболістів спробували свої сили як центрфорварди. Караваєв прострілює, Караваєв відбувається знову удар Юрій. Ну що ж він робить, цей хлопака? І... у перерву 6 ударів проти 4. Забила Олександрія. Два з них чорноморцю, до речі, а тут старенький, Сергій Старенький, ну хто як не він, міг скоротити різницю у рахунку. 5-й м'яч у цьому чемпіонаті, і здавалося, момент виник з нічого. Сітало навісив, Пономар скинув на Старенького, а той випередив суперника, взагалі-то класичний, так би мовити, гол. Один форвард скинув на іншого, єдине, що Старенький з Сіталом помінялися ролями. Пономар зіграв на... то Зоря би зараз грала у 10-х. Старенький прокидає м'яч, Старенький прострілює, Пономар! Роздратовано Паулу Фонсеку, який сказав, що деяким футболістам не місце. Олександрія значно переважає суперника. Подача Грицюка, Гідченко головою вкотре пробиває. Всі інші футболісти там у штрафному майданчику перебували. Пономар під удар віддає на Бондаренка. Б'є Бондаренко! 2-2! Ось так! Розвертається наша гра на 180 градусів. Що не... проб'є, ну і варто відзначити гру Пономаря, який підіграв якнайкраще. Удар. Чудово зіграв Гідченко. Зараз він правильно пропустив м'яч між ногами, а не так, як у моменті із другим взяттям воріт Зорею. І дезорієнтував Луніна. Скидання. Караваєв! Поперечка! Громов головою добиває. Ось тут кинув Гордієнко, дуже добре продовжив далі Громов. Ну і у Паньківа не було жодних шансів проти такої чудернацької траєкторії. Звісно, не такої, як гол Брікнера в Берліні. Я думаю, що... ага, у нас тут вилучення. Це питання після того, як
Дмитро Кутаков вдруге попередить Віталія Пономаря. Це не лише Чеботаєв та Запорожан не зіграють, а ще й Пономар. Величезні, просто кричущі втрати в Олександрії перед наступним матчем чемпіонату. Навіщо?